Це опорна школа в Дублянах. Тут навчається 960 учнів. З них 150 школярів добираються на навчання на шкільному автобусі з навколишніх сіл. Директор школи Оксана Мирон розповідає, від початку навчального року їх шкільний автобус уже декілька разів ламався. У нас виникла велика проблема, тому що діти не можуть доїжджати через те, що автобус ламається. Протягом жовтня з 19 робочих днів він лише 7 разів виїхав на рейс. Наш автобус марки «Хас» вже давно знятий з виробництва, і до нього запчастини дуже важко підібрати. Ми тижнями чекаємо, замовляючи ці запчастини, щоб їх поміняти. Ці діти їздять шкільним автобусом із села Ситихи, що за 12 кілометрів від Дублян. Адже в їхньому селі своєї школи немає. Навчається двоє дітей, доїжджають шкільним автобусом, звичайно, коли він є. Бо тому, що дуже часто він останнім часом ламається. В районі 7 тижнів він до нас день приїжджає, тиждень не приїжджає. Дітям добратися до школи дуже важко. Коли автобус ламається, доводиться їздити рейсовим, який курсує лише 3 рази на день, розповідають батьки школярів із села Ситихів. Рейсовий автобус нам не підходить, його графік, бо діти приїжджають з запізненням аж на 2-й урок. І змушені йти після 4-го уроку знову на автобус. Або вже їхати додому аж вечором, дуже вже коли темніє. Водій шкільного автобуса розповідає, їздить на ньому з першого дня, відколи його 10 років тому придбали для школи. Перші 4 роки то їхав, поки ще був новіший, а потім вже після 4 років почало, як не одно полетіло, то друге. Запчастин до нього, куди не поїдеш, ніде нема запчастин, нема де знайти тих запчастин. Переробляв, вже ту вже половину запчастин стоїть з різних машин. Виходить, більше стоїть, чим їздить. Сьогодні автобус після чергового ремонту. І ось так, сидячи по троє, подекуди і стоячи, діти їдуть з уроків. Ми кожен сидимо по троє, кожен тиснеться. Тут взагалі звисають діти. Зимою в автобусі холодно, зараз не вистачають місця. Батьки неодноразово скаржилися на несправний шкільний автобус і у відділ освіти району, і в обласний департамент. Чиновники від освіти обіцяють придбати школі новий. При проведенні закупівлі автобуса департаментом освіти ми очікуємо поставки в район 5 нових школяриків. Один з них планується якраз на заміну в Дублянський опорний навчальний заклад, який є практично найбільшим в районі, який має автобус старого покоління зараз на обслуговуванні. Постійно він виходить з ладу, а і досить проблематично знайти до нього запчастини, тому що таких автобусів зараз не випускають. В обласному управлінні освіти кажуть, цього року автобус для Дублянської опорної школи не зможуть купити. Більше того, цього року із запланованих 43 шкільних автобусів для області не купили жодного. Причина – неможливість провести закупівлю. Цього року ми планували в рамках програми розвитку освіти Львівщини на 2019 рік закупити 43 шкільні автобуси. Відповідно, було оголошено департаментом в системі електронних торгів «Прозоро» закупівлі у квітні місяці, а пізніше у липні місяці. Оскільки кожна з закупівлі оскаржувалася декілька разів одним із учасників, тому на сьогоднішній день, на жаль, не зможемо до кінця року завершити цю процедуру. І плануємо продовжити у 2020 році. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.